Вітаю вас в ефірі програма «Контакт». Сьогодні говоримо про історико-культурні проекти, які на Черкащині реалізовує фонд інтелектуальної співпраці «Україна 21 століття». Очолює його народний депутат України Богдан Губський. Він, власне, є гостем нашої студії. Вітаю вас. Добрий день. Шановні глядачі, сьогодні про усе це ви почуєте з перших вуст, тож не перемикайтеся, а ми переходимо до розмови у студії. Богдане Володимировичу, громадські діячі – це ті люди, які намагаються відновлювати духовні цінності і примножувати їх. Вам, безумовно, є чим похвалитися. Підтримане вашим фондом спільно з Національною академією наук видання п'ятитомної історії української культури – це, безумовно, безцінний подарунок. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей видавничий проєкт, як його реалізували і які подальші плани у цьому напрямку. Дякую. Українська культура є однією з світових національних культур. Вона проявляється в світогляді українців, в нашій національній самосвідомості, в художніх творах, в образотворчому мистецтві, взагалі у творчості українців, в релігійних уподобаннях, в художніх смаках і врешті-решт в нашій рідній українській мові. І якщо ми знаємо, що державність України налічує сотні років, не більше, то наша культура налічує тисячоліття. І, на жаль, не було раніше видано ніякого такого дослідження на тему нашої української культури, на тему історії культури, як вона розвивалася. І саме тому, от якраз в 1991 році президія Національної академії наук прийняла рішення, що потрібно створити історію української культури і створила відповідний творчий колектив, започаткувала цей процес. Цей процес йшов досить довго, вчені працювали, і мені здається, от коли вони створили саме цей дослідницький твір, можна його так назвати, тому що це твір справді, це і наука, і опис, і художній, як кажуть, твір можна назвати, то це було дуже важливо, щоб його видати. Ми багато співпрацюємо з Національною академією наук, от і в 2000 році почали якраз ініціювати питання видання історії української культури в 5 томах. В 2001 році вийшов перший том в одній книзі. От якраз відкриваючи, презентуючи це видання першого тому, я хотів би тут зацитувати слова президента нашої Національної академії Бориса Євгеновича Патона, який сказав, що історія української культури в 5 томах стане політичним явищем в справі державного політичного і національно-культурного самоствердження українського народу, його духовного єднання та поступу. За ці роки, в 2011 році, якраз за десятиліття, вдалося видати всі 5 томів, причому 4 і 5 томи складаються з двох книг, тобто це загалом 7 книг, видатних книг, яких ніколи не було, і це вперше в історії взагалі України, вперше в історії людства, вся історія української культури була викладена з наукової, з творчої точки зору, і сьогодні кожен громадянин України має можливість їм познайомитись. Зрозуміло, що дуже нелегке стояло питання перед колективом авторів, переосмислити питання, погляди на культуру, але вони справилися з цим. Я от справді дуже вдячний долі, що мені вдалося спілкуватися з такими видатними корифеями української науки, як Петро Толочка, Валерій Смолій, Ярослав Ісаєвич, Ганна Скрипник, Микола Жулінський і врешті-решт керівник колективу Борис Іванович Патон, які дали можливість мені бути дотичним до справді цього видання. І я справді щиро радий, тому що фонд «Україна 21 століття» мав відношення і до ініціації видання цього, і до видання цього видатного твору в історії людства. Адже я думаю, що і ближчим століття такого рівного цьому виданню більше не буде. Дякую за відповідь, Богдане Володимировичу. А зараз, шановні телеглядачі, я пропоную до вашої уваги тематичне відео, яке підготували кореспонденти «Контакту», відразу після перегляду якого ми повернемося до студії. Вже більше 10 років фонд інтелектуальної співпраці «Україна 21 століття», очолюваний Богданом Губським, реалізує масштабні історико-культурні проекти. Богдан Володимирович є ініціатором численних авторських програм, спрямованих на підтримку української історії, культури, опіку над талановитою молоддю. Нещодавно нардеп особисто привітав колектив Канівського музею декоративно-прикладного мистецтва із 40-річним ювілеєм із дня заснування закладу. Я абсолютно впевнений в тому, що ті фахівці, які тут працюють, вони справді вболівають душею за українську культуру. Наша задача і моя як народна депутата відповідними законами зробити так, щоб ми сьогодні мали більше музеїв, більше дітей ходили в ці музеї, щоб вони знайомились з нашою історією, цікавились нашою історією і впевнено дивилися в майбутнє. Народний обранець Богдан Губський підтримує не лише митців-профі, а й митців-аматорів. Саме таким осередком є майстерня сестер Морозових у Каневі. У колекції картин нардепа є робота однієї з сестер.
Культурологічні програми Богдана Губського працюють і у Золотоноші. Богдан Володимирович опікується тамтешнім краєзнавчим музеєм імені Михайла Пономаренка. За сприяння Богдана Губського цьогоріч тут було споруджено пам'ятник відомому українському краєзнавцям і першому директору музею Михайлу Федоровичу Пономаренку. До всього цьогоріч Богдан Губський особисто привітав працівників музею із професійним святом. Ми безмежно вдячні за цей подарунок, бо працівники музею тільки могли мріяти про такий подарунок, про ноутбук. Ми знову у студії «Контакту», продовжую розмову із гостем нашої студії, це народний депутат України Богдан Губський. Богдане Володимировичу, 22 травня у так званій Шевченківські дні у Каневі була урочиста хода до могили Шевченка, ви очолили колону, ви традиційно у ці дні буваєте у Каневі. Що для вас, власне, означають Шевченківські дні і наскільки значимими вони є для української культури? Справді, щороку Шевченківські дні збирають нас в атмосфері відповідальності і урочистості. Це дуже важливі для кожного українця дні, адже ми приїжджаємо на місце поховання нашого видатного генія Тараса Шевченка. І приїжджаючи туди, ми шукаємо відповіді в Тараса Шевченка, ми шукаємо в нього пораду. І кожен знаходить, і ми знаходимо, і от, я думаю, або відповіді, або нам здається, що ми знаходимо, адже ми розуміємо Шевченка кожен на свій лад, на свою міру. Протягом багатьох століть зоря Шевченка сяяла перед колоніальною Україною. Ми були колонією, ми були в колоніальному становищі. І для нашого народу зоря Шевченка сяяла як можливість стати справді незалежною державою. Адже Тарас Шевченко – це той геній, який зумів пробудити самосвідомість нації. Це той геній, який малороса перетворив в українця. Адже всі письменники до Тараса Шевченка писали про український народ, а Тарас Шевченко писав для українського народу. Саме тому Чернеча гора – це святе місце для кожного українця. Я завжди з великим трепетом сюди приїжджаю, і в цьому році також з великим хвилюванням був на цих Шевченківських днях. Вони важливі для українця, і я вважаю, що кожен українець повинен хоча б раз в житті побувати на цій святій для нас Чернечій горі. Богдане Володимировичу, Всесвітній день музеїв – ви один із небагатьох народних депутатів, які приділили значну увагу саме цьому дню, цьому святу. Цього дня ви відвідали і Шевченківський національний заповідник, ви зробили дуже цінний подарунок музею, передали йому раритет – це прижиттєвий портрет Шевченка. Цього ж таки дня побували і у Золотоноші, у краєзнавчому музею, у Каневі, у декоративно-прикладного мистецтва музею, тобто побували багато де. Будь ласка, розкажіть враження від цього дня, де ви побували, з ким поспілкувалися, які висновки для себе зробили, як будете впроваджувати їх у своїх програмах? Дуже важливим для кожного музею є збагачення фондів. Якщо ми кажемо про Шевченківський заповідник, то дуже важливим є збагачувати Шевченківський заповідник творами, які стосуються до життя і творчості Тараса Григоровича. Це і книжки, і його книжки, і про нього, і картини, зрозуміло, які він малював, і ті картини, які стосуються його життя і творчості. У мене є відповідна програма, і, зокрема, в рамках цієї програми декілька років тому я передав два такі художніх твори до музею. Це твір художника українського Порошина 1931 року «Могила Тараса Шевченка» і твір невідомого художника, це 80-ті роки 19 століття, просто портрет Тараса Шевченка. У Міжнародний день музеїв декілька днів тому мені вдалося подарувати портрет, прижиттєвий, підкреслюю, портрет Тараса Шевченка, виконання 1860 року у виконанні Гутовського. Цей прижиттєвий портрет цікавий тим, що він зроблений з фотографії Тараса Шевченка, яку він зробив, повернувшись зі слання. Він зайшов до фотоательє свого однокашника по Петербурзькій художній академії, Ден'єра, зробив там фотографії. От Гутовський по цій фотографії зробив художній портрет. Як казали сучасники, то портрет цей максимально відповідав саме тому образу Тараса. Тобто ми дуже довго, майже півтора роки працювали над тим, щоб ця картина, щоб нам вдалося цю картину передати до фондів музею. І от якраз нам це вдалося, адже наша мета – це зберегти для нащадків всі предмети, реліквії, які пов'язані з Тарасом Шевченком. Якщо ми кажемо про Золотоніський краєзнавчий музей, також мені дуже було приємно в ньому бути, адже він був заснований і носить ім'я Михайла Пономаренка. Михайло Пономаренко – це видатний, відомий краєзнавець, який вивчав Золотоніський край, вивчав козаччину. Саме він встановив дату першого письмового, скажімо так, згадки про місто Золотоноша – це 1576 рік. І в цьому музеї також були прекрасні експонати, пов'язані
з містом Золотоношею, взагалі з Золотоніським краєм. От нещодавно ми також спільно відкрили пам'ятник Пономаренко. Тому моя точка зору, сама основна от задача, яку я для себе бачу, це зробити так, щоб збільшувалися фонди музеїв, які пов'язані з життям, творчістю наших видатних співвітчизників. Далі я пропоную до перегляду глядачам короткий відеодайджест відзняти у День музеїв. Відразу після нього ми повернемося до розмови у студії. Особливу увагу народний обранець приділяє справжній перлині – Шевченківському національному заповіднику, що на Чернечій горі у Каневі. Нардеп традиційно по кілька разів на рік навідується до закладу, допомагає колективу, вивчає проблеми працівників культури та музейної справи. Богдан Губський дбає і про поповнення музейної експозиції. Кілька років тому він презентував музею цінні картини на шевченківську тематику. Найбільш цінним дарунком став прижиттєвий портрет Кобзаря, написаний у 19 столітті художником Гутовським. Це не перший подарунок Богдана Володимировича національному заповіднику. А чим він особливий? Що це прижиттєвий портрет Тараса Григоровича Шевченка, зроблений в одному екземплярі і дуже рідкісний. Ця картина унікальна ще й тим, що не містить так званих художніх домислів. Про такий подарунок у Каневі мріяли давно. Тарас Шевченко, повернувшись із заслання, фотографувався в фотоательє Санкт-Петербурга. І саме Ден'єр, до речі, його однокашник по навчанню в Академії мистецтв, тобто він знав Тараса Шевченка ще замолоду, зробив одне із найцікавіших і найцінніших фото. Друзі зазначали, що саме на цьому фото Тарас Шевченко найбільше схожий на себе. Це знамените фото Шевченка в шапці і кожусі. І саме із цієї фотографії Шевченко пізніше, в 1860 році, зробить офортний автопортрет. Тепер портретом «Живим Шевченком» зможуть помилуватися українські та іноземні туристи. Мій фонд «Україна 21 століття» зараз працює над тим, щоб знаходити скарби і реліквії, які пов'язані з життям і творчістю Тараса Шевченка, і збагачувати цими реліквіями саме експозицію музею в Каневі, святого місця для кожного з нас, українців. Богдана Володимировичу, фонд інтелектуальної співпраці «Україна 21 століття», який ви очолюєте, є лідером в Україні по кількості зреалізованих саме історико-культурних програм просвітницьких. У першу чергу це програми, які пов'язані із добою Богдана Хмельницького та козацькою добою. Чому вам так близька козацька тематика? Справді, гетьман війська Запорізького Богдан Зіновій Хмельницький був одним з творцем сучасної української держави. І він своєю титанічною працею залишив якнайглибший слід у політичних, історичних процесах 17 століття. Взагалі, ті ідеї, які він виношував, ті його думки, ті процеси, які він започаткував, вони важливі і актуальні і сьогодні, в той час, коли в Україні йдуть державотворчі процеси. Адже воля історії зробила Мойсея народу руського, як його часто називали, не просто творцем історії, вона його зробила найбільш знаним українцем 17 століття в Європі. Адже саме він підняв з колін уярмлену українську націю і дав можливість їй боротися за свою незалежність. І мені вважається, чому от постать Хмельницького дуже важлива, адже його досвід згуртування різних верств населення навколо національної державотворчої ідеї, його можливості і питання, яким чином він вирішував соціальні проблеми, яким чином він долав розкол суспільства. Оці всі ідеї, вони дуже важливі для сьогодення. Я абсолютно впевнений, що цими його ідеями потрібно не просто ознайомити, а збагатити сучасну політичну еліту. І це дасть можливість нам сьогодні тоді краще думати про наше і бачити майбутнє, краще робити державотворчі процеси в нашій державі. Крім того, для нас важливо сьогодні знати не тільки про життя і творчість видатних людей, а нам важливо робити уроки з тих подій, в рамках яких вони брали участь. І в першу чергу тих подій, які співзначні і співзвучні сьогоднішньому нашому життю. Тому програми, пов'язані з Богданом Хмельницьким, це дуже важливі програми, і вони є одним із основних програм фонду «Україна 21 століття», який я очолюю. У продовження цього питання фонд займається ще й пошуковою роботою. Приміром, по всіх усюдах шукає, що головне знаходить, клейноди Богдана Хмельницького, особисті речі його ж таки. Розкажіть, будь ласка, детальніше саме про цю програму. Знаю, що була експозиція тематична. Справді, гетьманські клейноди Богдана Хмельницького, вони належать до найцінніших ліквій нашої української нації. Адже вони мають не лише історико-культурну, але й духовну цінність, тому що вони уособлюють в собі історичну пам'ять поколінь.
І від часу створення фонду «Україна 21 століття» ми поставили собі задачу знайти по всьому світу розкидані волеї історії як гетьманські клоноди, так і особисті речі Богдана Хмельницького. Що нам вдалося зробити? Адже ми в 2001 році створили таку групу, яку очолив Інститут історії України на чолі з академіком Валерієм Смельйом. Що вдалося взнати? Що цікаво? Вдалося з'ясувати, що в Україні в нашому національному музеї історії є лише шапка Богдана Хмельницького. Зокрема, якщо ми кажемо про особистий прапор, прапор Богдана Хмельницького, це найважливіший атрибут гетьманської влади, то він зберігається в військовому музеї в Стокгольмі. Він потрапив до Стокгольма як трофей шведської армії під час Другої польсько-шведської війни, так званого потопу 1655-1660 років. І підтвердження цьому є реєстр, був такий створений в 1685 році, це був реєстр трофеїв шведських королів, де є зазначений цей прапор. До речі, час виготовлення прапору 1649 рік. Далі булава Богдана Хмельницького. Вона нині зберігається в музеї війська польського. Вона виготовлена з рогу носорога і інкрустована слонової кісткою. На початку ХХ століття вона зберігалася в приватній колекції такого польського магната Красінського. На жаль, вона була пошкоджена під час бомбардування Варшави в 1944 року, німцями, коли вони бомбардували Варшаву під час Варшавського повстання. Тобто загинуло дуже пишне її оздоблення. Але вона сьогодні є, існує, слава Богу, що зберіглася. Далі шабля Богдана Хмельницького, вона зберігається також в Польщі в фундації князів Чарторийських при Національному музеї в Кракові. Тут дуже що є цікавим, що, по-перше, на шаблі викарбований золотом портрет Богдана Хмельницького, а по-друге, на ній є цікавий історичний напис. Я його зацитую. Прошу. Що під Зборовом з баражем слави заробили, інші під Берестечком нагло втратили. Тобто це ще є одним підтвердженням особистої того, що це була особиста шабля Богдана Хмельницького. Тут цікава історія цієї шаблі, що от коли в 1831 року, після поразки польського повстання в боротьбі з царизмом, тобто тоді князі Чарторийські, побоюючи, що в них вилучать колекцію, особливо колекцію зброї, вони їх вирішили зберегти. І колекцію зброї вони передали до палацу Замойських, це в Клеменцеві, і щоб зберегти, і замурували в тому числі цю шаблю в стіна палацу. І замурували настільки секретно, нікому не казали, що на 30 років була втрачена, всі забули, де вона знаходиться. І тільки коли був ремонт палацу, випадково, розбираючи стіни, побачили там набори зброї. І тоді віднайшли цю шаблю, зрозуміло, що вона при такому зберіганні вона втратила трошки якості, проржавіла, але вона справді є і існує. Також в тій же колекції князів Чарторийських зберігається і нагай Богдана Хмельницького, і його кубок. Якщо казати про водосвятну чашу, то вона зберігається в Росії, в Москві, в Державному історичному музеї, і на ній викарбований як герб війська Запорізького, так і ініціали Богдана Хмельницького. Так от, знайшовши оці всі релікії по світу, ми в 2002 році організували в Україні виставку, яка почалася в Києві, потім була в Чигирині, в Дніпропетровську, у Львові. Виставка справді називалась, це «Гетьманські клоноди і особисті речі Богдана Хмельницького». Учасниками її було 6 музеїв з 4 країн – з України, Швеції, Польщі та Росії. І що цікаво, що на виставці були відвідувачів більш ніж 300 тисяч, як українців, так і іноземних туристів, які були в той час України. Що цікаво, що нам вдалося зробити, чим ми горді, що вперше за 350 років, починаючи з середини 17 століття, нам вдалося привезти гетьманські клоноди Богдана Хмельницького на Україну. Другу виставку ми також проводили в 2005 році, і ця виставка була в Національному музеї історії України, де вже були представлені як прапор Богдана Хмельницького, так і його булава. У 2008 році, от після 2005-го, в Україні пролунала ще одна акція, дуже гучна, яку зреалізував саме ваш фонд. Тоді було відреставровано прапор Мазепи. Яка доля цього прапору? Прапор Мазепи, гетьманський прапор Мазепи, який зберігається в Харківському історичному музеї, був виготовлений в Палаті зброї Російського Кремля протягом двох років, 1686-1688 рік. Що цікаво, спочатку він готувався не для Мазепи, і він тут також цікаво, що він єдиний гетьманський прапор в усьому музейному фонді України. Так от він спочатку виготовлявся для гетьмана Івана Самойловича. Але за цей час, поки він виготовлявся, Самойловича усунули від влади, і цей прапор вже тоді передали Мазепі. Зрозуміло, що під час військово-політичного виступу Мазепи проти царизму 1708 року, коли він був розбитий, цей гетьманський прапор захопили прибічники царя, але він не був знищений, як багато хто раніше вважав. А цей прапор цар, як вдар, передав новому гетьману, якого він призначив, Івану Скоропадському.
Після того знамена також виконувала роль гетьманського клонода для Данила Апостола до 1730 року. І надзвичайно, ще раз підкреслюю, історичність і важливість цієї реліквії пам'ятки є те, що, і це підкреслено, що це єдине гетьманське знамена на всій території України, яке в нас є. І одне з трьох, які є у світі. Так от, дуже цікава також історія прапора, адже він впродовж цих століть мандрував по світам, але перед Великою Вітчизняною війною в 1941 році він опинився в збірці Харківського музею. Евакуація з харківських музеїв перед фашистською навалою відбувалася трошки запізно. Всі експонати завантажили в декілька вагонів, і, на жаль, ці вагони попали під бомбардування. 10 жовтня 41-го року на станції Олексіївка Білгородської області бомба попала в вагон з музейними експонатами, вони були пошматовані, і після цього бомбардування музейні експонати практично з усіх музеїв Харкова помістилися лише в 8 ящиках, тобто вони були практично пошматовані. Потім евакуація в Уфу. В Уфі декілька років вони зберігалися на морозі, на холоді, повернули їх назад в Україну, в Харків, після того зникли шляхи, було невідомо, де вони знаходяться. І лише у 2004 році група фахівців з'ясувала, що ті шматки тканини, яку бачили, або це залишки якогось знамена, ідентифікували, що це залишка знамена, яке належить Іванові Мазепі, було гетьманським прапором. От якраз і в зв'язку з цим у 2007 році фонд започаткував програму, пов'язану з реставрацією цього знамена. Реставрацію ми робили в Польщі, в Національному музеї в Кракові. Вона йшла рік, була залучена група фахівців італійських, українських, російських, польських, і вони працювали рік. От, до речі, видали таку цікаву книжку «За наслідками реставрації». Так, прошу. Де описаний повністю процес реставрації цього знамена, яким воно було, яким чином, що реставрувалося. Дуже цікава книжка. Так от, да, і реставрація цього знамена ми робили в рамках підготовки до виставки «Україна-Швеція на перехрестях історії», яка відбулася в Києві у жовтні 2008 року. Я також хочу зазначити, що третім прапором, існуючим гетьманським прапором, який взагалі зберігся в наших часів, є прапор гетьманський Данила Апостола, який зберігається в Росії, він сьогодні зберігається в палаті зброї Московського Кремля. Він був виготовлений в 1730 році, і що цікаво, він був першим, який був дарований гетьманам російськими царями, він був дарований царицею Анною Іванівною. Тому от така історія цих прапорів. Дякую за змістовну відповідь, шановні телеглядачі, про ще один прапор, який був відреставрований Фондом інтелектуальної співпраці «Україна. 21 століття», а саме це прапор «Козак із мушкетом», ви дізнаєтеся із наступного сюжету. Відразу після його перегляду ми знову будемо у студії. На Чигиринщині нардеп успішно працює з 2001 року. Особисто опікується Національним історико-культурним заповідником Чигирин. Богдан Губський передав заповіднику 10 офортів народного художника України Олександра Данченка на тему визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Він був першим, хто зробив у нашій бік дуже серйозний вагомий крок. До нас звернулися родичі покійного Олександра Данченка із пропозицією викупити залишки його робіт, котрі в них збереглися після його смерті. Це було 10 офортів. Як на цю пору, то сума не така вже й велика, а тоді це була дуже відчутна. Значного розголосу в Україні та за її межами набула міжнародна експозиція «Атрибути гетьманської влади. Особисті речі Богдана Хмельницького із музеїв Європи», проведена у Чигирині 2002-го за підтримки фонду Богдана Губського. Ця виставка була і у нас, от, і саме завдяки цьому ми змогли зробити копію от, прапора Богдана Хмельницького, ось біля якого ми і стоїмо зараз. Пам'ятає Черкащина і масштабну програму з повернення пам'яток Козаччини, ініційовану та реалізовану народним депутатом Губським. Деякі проекти нардепа набули розголосу за межами Черкащини, стали значимими для всієї України. Серед таких – реставрація прапора Мазепи 2008-го. Ця виставка була в Києві, у Львові, Дніпропетровську та Чигирині. Якраз ми знаємо, що саме на Черкащині була започаткована наша гетьманська традиція. Цей другий прапор, також гетьманський, який ми сьогодні бачимо, і третій наш гетьманський прапор Данила Апостола, який знаходиться в Москві. От я думаю, наступна виставка, яку ми хочемо організувати, це привезти прапор Данила Апостола сюди, на Україну.
2009-го фонд «Україна. 21 століття» реставрував ще один унікальний прапор – козак із мушкетом. За часів гетьмана Кирила Розумовського таких прапорів було виготовлено близько 50. Проте до наших днів зберігся лише один єдиний. Справді це видатний прапор, єдиний унікальний в світі прапор, який зберігся і на якому є зображення нашого національного герба «Козак з мушкетом». І тут цікаво сказати, що коли царизм нищив українську державність у 18 столітті, то саме цей єдиний прапор зберігли священники церкви села Сенчанські Скоробагатьки Полтавської губернії. Тобто дуже символічно, що українська церква зберегла цей символ державності. Богдане Володимировичу, 2009-го фонд «Україна. 21 століття» відреставрував ще один прапор. Я попереджала про це до глядачів, що ми будемо говорити про це. Це унікальний прапор «Козак із мушкетом». Що це за стяг? У чому його унікальність? У музейному фонді України сьогодні зберігається лише 5 козацьких прапорів. Унікальність же цього прапора є в тому, що це єдиний прапор, на якому зображений козак з мушкетом, герб війська Запорізького, який взагалі існує в світі. Так от, що цікаво, що 8 березня 1755 року останній гетьман Кирило Розумовський, він своїм ордером ствердив і затвердив герб війська Запорізького «Козак з мушкетом» як національний герб України. І тоді ж він започаткував таку традицію, що для кожної сотні виготовити прапор з зображенням герба, національного герба України «Козака з мушкетом». Тоді були виготовлені лише такі прапори з національним гербом для 51 сотні з усіх 10 полків, а взагалом було 174 сотні. На початку минулого століття, маю на увазі 20-го, збереглось, за історичними даними, лише 3 таких прапори. Один був в Палаті зброї Російського Кремля, другий, до речі, був на сучасній території Черкащини, він зберігався, це був прапор Домантівської сотні Прияславського полку, так от він зберігався в селі Мошни, тоді Київської губернії, сьогодні Черкащини, в колекції князя Воронцова. Його тоді замалював, який був лікар французький Деля Фліс, який був тоді з візитом у Воронцова. Якщо ми кажемо про сучасність, то зберігся лише один прапор, який от є в Музеї історії України. Що цікаво, що це знамено у 1885 році передав до церковно-археологічного музею при Київській духовній семінарії священник села Сенчанські Скоробагатьки Лохвицького повіту Полтавської губернії Пантелеймон Данилевський. І особливість цього прапора, і що історична цінність дуже важлива в тому, що згідно статті 20 Конституції, ми знаємо, це зафіксовано в Конституції, якраз герб війська Запорізького «Козак з мушкетом» є складовою великого державного герба України. Тому це ще раз підкреслює історичну цінність цього прапора. Богдане Володимировичу, а під час реставрації вдалося вам з'ясувати приналежність цього прапора? Справді, це цікава була дуже реставрація, адже з лицевої сторони прапора зображений козак з мушкетом, а зі зворотньої сторони була зображена рука, що виходить з хмари, тримає в руці золотий хрест в оточенні янголів і під цим релігійна символіка, релігійні тексти. Так от, коли почали реставрувати і знімати шар старої фарби, то з'ясувалося, що на фоні хреста з'явилася рука, що тримає булаву. Тобто з'явилася така композиція. На фоні золотого хреста рука, що тримає булаву. А це герб Лубенського полку розташований в симетричній композиції з гармат, сурм, порохівниць, тобто в козацькій символіці. Тобто це стало історичним дивом, адже на фоні хреста з'явилася рука, що тримає булаву. Тобто це Лубенський полк, що цікаво. Друге питання цікаве, яким чином і хто замалював цю булаву? Я думаю, що сталося так, коли в 18 столітті російський царизм старався знищувати взагалі козацьку символіку, знищувати взагалі українську ідентичність, то, можливо, ці священники, вони замалювали цю булаву, намалювали хрест, щоб зберегти цю пам'ятку для наших поколінь. Тому це дуже важлива історична подія, і це конкретна та справа, яка дала можливість зберегти нашу національну релікію. Тут також є символічним те, що попри, незважаючи на те, що сотні років царизм знищував все українське, вдалося зберегти єдиний прапор з нашим національним гербом. І ця історична пам'ятка, цей документ, я думаю, якраз і ілюструє, що всупереч плеканим століттями ідеям, що є єдина, як кажуть, тисячолітня Русь, що це сильно проти України боровся і Петро, і Катерина ІІ, то все-таки український гетьман Розумовський, він вважав самоідентичність української нації дуже важливим, і він своїм орденом ствердив якраз виготовлення таких прапорів. Тому я дуже це символічно. І це ще раз підтверджує ідентичність української нації, це ще раз підтверджує наше право на державність, і це ще раз підтверджує, що наші предки, які боролися за нашу незалежність, нашу державність, вони зробили видатну справу для всього нашого українського суспільства.
І на сам кінець, Богдане Володимировичу, 30 секунд для прямої мови, аби звернутися до наших телеглядачів. Я хотів би справді подякувати всім тим людям, які беруть участь в збереженні нашої історії, нашої культури, збереженні української мови, адже я вважаю, що ми, як сама нація, яка хоче себе ідентифікувати, повинні свою культуру зберігати, розвивати, повинні розвивати свою українську мову. Богдане Володимировичу, дякую вам за змістовну розмову, за відверті відповіді. Шановні телеглядачі, на цьому ефір завершується. Нехай щастить!